Реформа дісталася другої ланки медичної допомоги. З цього року увага прикута до спеціалізованих закладів. В Запоріжжі почали з протитуберкульозних диспансерів. У нас була розгалужена мережа туб-диспансерів Запорізької області. На останній сесії Запорізької обласної ради ми з'єднали всіх їх в одну юридичну особу. І на сьогодні стоїть задача перед головним лікарем оптимізувати мережу. Ця мережа має бути оптимізована таким чином, щоб доступ у тих, хто потребує користуватися цією послугою, був на всій території Запорізької області. Лікарі спочатку раділи, мовляв, одна юридична особа замість десятків спрощує процедури тендерних закупівель, дає можливість легше керувати справами. Аж поки в січні цього року не дізнались, що фінансування галузі скоротили у 5 разів. Згідно проекту постановлення Кабінету міністрів, фінансування одного случая туберкульозом составляє 20 663 гривні 85 копійок. Це приблизно в 5 разів менше по порівнянню з 2019 роком. Таке фінансування унеможливлює збереження усієї фтизіатричної галузі. Зараз для того, щоб все це покрити, потрібно дуже по-хазяйськи розпорядитися штатом, поміщеннями, безусловно, зрозуміти, по які направлення можуть бути платними, які направлення, що розрішається, що не розрішається в рамках Національної служби агентств, в рамках цієї реформи. По-хазяйськи готується закриття 3 з 4 міських туберкульозних лікарень, а 80% персоналу скоротять, після чого на все місто залишиться 12 фтизіатрів і стільки ж медсестер. Прийом хворих буде проводитися лише на базі тубдиспансеру номер 3 в самому центрі Запоріжжя. Хворі будуть їздити туди через усе місто, попри те, що наша область лідирує в країні за темпами поширення туберкульозу. Для хворих існуватиме перелік послуг, що фінансуватиметься Національною службою здоров'я у кожному конкретному випадку. А лікарні отримують додаткові механізми заробітку. Цікаво, якими платними послугами захотять скористатися запоріжці в тубдиспансері? Можливо, хтось захоче зробити там УЗІ за гроші або рентген. А ось один з диспансерів, що ліквідують. 4-й. Він обслуговує мешканців найбільшого Шевченківського району Запоріжжя. Тут уже фактично пакують чемодани, адже з 1 квітня вони мають звільнити будівлю і звільнитися самі. На даний момент у нас в учреждении 10 врачей. Предварительно нам огласили, что останется 2. Один взрослый доктор, один детский, который будет вести прием населения Шевченковского района, как фтизиатры. Из среднего медперсонала, из 14 человек, тоже остается 2. Вот 2 доктора, 2 медсестры. Где будут работать остальные, на данный момент неизвестны. И у меня нет информации, кому нужны доктора и медсестры. В лікуванні туберкульозу препарати – лише одна умова. Не менш важливо просто нагодувати пацієнта, адже хвороба соціальна. За межами тубдиспансерів пацієнти просто не будуть лікуватися. А звідси – погіршення епідеміологічної ситуації в Україні, яка і так стабільно важка. Наш контингент – це около 70% дезадаптовані слої населення, скажімо так, у яких немає грошей ні на проїзд, ні на їду, і дуже часто немає постійного місця проживання. Туберкульозників пропонують лікувати у сімейних лікарів. Це при тому, що 80% таких хворих не мають навіть декларацій з ними. А самі медики вже набрали собі по 2000 цілком пристойних і особливо не хворих пацієнтів. Чи стануть вони приймати туберкульозників? А от вам живий приклад. Тетяна. Вона живе у південному мікрорайоні Запоріжжя. Лікується вже 8 місяців. Наразі ледве ходить через ускладнення, викликане супутніми хворобами. Сімейний лікар від жінки відмовилась. Дотепер лікування вона отримувала в районному диспансері. В лікарню к сімейному врачу від мене всі відмовляються. Мене відправили додому, і я ходжу в тубдиспансер на автовокзалі. Завжди без проблем я приходила, капалася. Ви вважаєте, що там закроють? Не буде? Я знаю, що закроють. Я, наприклад, просто в шокі від цього, тому що без них ми просто пропадемо, якщо чесно. І врачі, і всі дуже хороші, і медсестри дуже хороші. Там психолог, вона мені дуже допомагала, тому що... Ви готові їздити за своїми лікарствами з Пісков аж сюди, от постійно, системно? Якщо чесно, якщо з моєї нейропатії – ні. Якщо Тетяна не отримуватиме лікування наступні кілька місяців поспіль, вона знову стане небезпечною для оточуючих і сама врешті-решт загине.
А що з дітьми? Як лікуватимуть їх? Адже в Запорізькій області сотні хворих дітей. І щороку фіксується понад півсотні нових випадків. Після реформи єдине місце, де їм надаватимуть допомогу – ось це відділення обласного тубдиспансеру. На сьогоднішній день дитяче відділення розраховано на 60 коек. Места для пребывания и лечения детей недостаточно. В отделении одна игровая комната на 60 детей и один учебный класс на 60 детей. Этого катастрофически недостаточно. І хоч на цьому відео ви не побачите жодного обличчя хворої дитини, бо це заборонено, пацієнти тут стоять у черзі. Місць немає. І це зараз, коли тут 60 ліжкомісць, а після реформи буде взагалі 40. Ситуацію міг би розвантажити єдине на території всієї області ось цей дитячий протитуберкульозний санаторій. Але на нього теж немає коштів. Реконструкцію його будівлі чекали 2 роки. Фтизіатри всієї області раділи німецькому гранту від компанії GIZ. Адже потрапити в цю програму було неймовірно важко. З понад 200 претендентів одібрали лише 5, серед яких і цей санаторій. Було вложено німецьких грошей 24 мільйони гривень. Зараз здание оно повністю готове к тому, щоб сюди прийшли і лічилися, і знаходились тут діти. І ми були практично готові вже в марті, може, в апрелі починати роботу. Німці зробили тут все для хворих дітей. Закупили медичне обладнання, меблі, облаштували класи, спальні, кухню. Але сталося не як гадалося. Вначале нам обіцяли, що сохранять это заведение, сделают его обособленным предприятием внутри КМП. Я не исключаю и такую возможность, что кому-то, может быть, приглянулось это здание. Ну, я думаю, что на детских судьбах нельзя строить какой-то бизнес. Депутати облради від фракції «Нова політика» вже направили свої звернення до Верховної Ради, губернатору та профільним міністерствам, аби зберегти санаторій. Бо де ж лікуватимуться хворі діти? А лікування – це довгострокове, і дитина має бути під наглядом лікарів, а не відвідувати школу чи садок. В зависимості від того, який діагноз у дітей, значить, вони можуть лічитися від 3 до 6, а деякі – до 20 місяців. Це дуже длительне, да, лічення. З учетом того, що зараз є устойчиві форми туберкульозу, яка дуже трудно і довго лечиться. Наразі лікарі створили петицію до президента щодо недопущення руйнування фтизіатричної галузі України. За 2 тижні вона зібрала вже понад 7 тисяч підписів. Підтримати її можна за посиланням, вказаним на екрані. А у підсумку маємо таке. Существують стаціонарні койки в місті Бердянськ, в місті Мелітополі, в місті Запорожжя. Значит, ну, учитывая такое резкое сокращение финансирования, значит, существование всех этих учреждений на сегодняшний день под вопросом. И если пациенты будут выписаны со стационара и попадут в социум, а те, которые не заключили декларацию, они не смогут дальше продолжить лечение, это представляет опасность для эпидемической ситуации в нашем регионе, и не только в нашем регионе, а и во всей стране. Тож тримаємося та зміцнюємо імунітет, бо тільки він здатен захистити від хвороби бідних, яка поступово стає хворобою всіх.